Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Аналіз київських виборів. Якою має бути українська столиця, які завдання стоять перед новою київською владою? Ці всі питання ми обговоримо з Артемом Біденко, політичним експертом. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно, столиця нарешті отримала свого реального господаря, якого не було кілька років. І як ви вважаєте, такий результат, який ми отримали, він був прогнозований? Тобто Віталій Кличко і за попередніми, скажімо, прогнозами він мав би бути мером? Тобто, в принципі, несподіванки не відбулося? Абсолютно прогнозований результат, прогнозований як точки зору соціології та політології. Тобто ми розуміли, що є певна тенденція, ми розуміли, що є потреба киян і Києва в лідері загальнонаціонального масштабу, і це було лише питання часу, коли нарешті хтось із таких лідерів погодиться очолити місто, бо Київ – це така непроста робота. Були підстави для цього, скажімо так, іміджеві. Тобто Віталій Кличко настільки давно і довго декларував це бажання, настільки давно і довго асоціювався саме з потенційним мером Києва, що інших альтернатив насправді і не було, по великому рахунку. Який фактор міг тут спрацювати? От багато кажуть, що зіграв велику роль тандем Кличко-Порошенко. Інші кажуть, що, власне, сама харизма Кличка зіграла. Але насправді, якщо зважати на весь перелік, як ви вважаєте, що насправді спрацювало найбільше на киян? Ніколи не буває, що якийсь один фактор важить більше чи менше. Тобто все ж таки сукупність, система факторів. Однозначно необхідно відмітити те, що Кличко справді давно оголосив про своє бажання управляти містом. Зіграло свою роль, я б не назвав це харизмою, зіграло свою роль той набір рис, які йому притаманні. Тобто він є молодий, володіє іноземними мовами, він є менеджер, він є self-made, він, в принципі, є людина міста. А можливо тому, що не було гідної конкуренції йому? Звичайно, відсутність конкуренції – це є один з факторів. Але маємо розуміти, що конкуренції немає там, де справді політик вже посідає якусь позицію. Тобто яскраво. Коли він є першим, дуже часто дуже важко знайти конкурента, гідного конкурента, з яким вони будуть змагатися. В Києві такого конкурента не було і немає на сьогоднішній день. Тому так, це теж зіграло свою роль, але ми розуміємо, що у Віталія Кличка надзвичайно високий рейтинг по Києву. Під 50, а може більше 50%, зараз ще результатів немає остаточно. Це означає, що якби було він був би першим серед рівних, було б багато гідних кандидатів, то він би отримав 20, інший би отримав 18, ми б мали б розпорошення. Вибачте, а коли у нас 50, 10, 8 і далі йдуть мінімальні результати, то це не відсутність конкурента, це не тільки харизма і не тільки підтримка Петра Олексійовича Порошенка. Це також повний спектр нормальної підготовки до виборів. Тут який момент дуже важливий? Кличко ж не місяць тому почав виборчу кампанію. Він же не місяць тому, як Майдан закінчився, сказав, о, стану-ка не я мером. Це відбулося багато років тому. Існувала мережа, існувало розуміння людей, існували суперечки. Вже 2 роки точаться суперечки, чи буде він хороший мер, чи ні. Тобто ми розуміємо, якщо така суперечка йде, то людина вже претендує на цю посаду і є, по суті, єдиним безальтернативним кандидатом. Власне, дійсно, якщо стежити за виборами, то цей такий мандат довіри виражається в тому, що і найбільшу фракцію матиме саме Кличко в Київраді, зважаючи на те, що Удар посідає першу позицію. Але загалом, якщо подивитись на розклад тих партій, політичних сил, які проходять до Київради, от як би ви проаналізували, що насправді ми отримаємо в результаті, яке представництво матимемо в столиці? Тут, значить, є така невелика проблема, це те, що фракція Удару, список Удару, по суті, є блоком. Блоком солідарності людей президента і блоком Удару людей Кличка. І на сьогоднішній день існує два варіанти, два сценарії розвитку подій. Перший, найбільш вірогідний, це те, що все ж таки відбудеться розходження на дві фракції, солідарності та Удару, які будуть коаліційно співпрацювати. Тому що і там люди мають досить різні стратегічні погляди. Все ж таки люди Петра Олексійовича, вони налаштовані більше на стратегічні реформи, на розвиток реформ в загальнонаціональному масштабі, і вони дивляться на Київ не як на вотчину, а як на проєкт в низці інших проєктів. Удар дивиться більш прагматично. Київ –
це є конкретна господарка. В цій господарці необхідно ухвалювати, можливо, десь різкі, можливо, десь непопулярні рішення, але вони мають бути. І розходження популярних реформ і реформ непопулярних, воно може викликати те, що чисто для з точки зору піару буде логічно розвести на дві фракції. І тоді до них будуть долучатися в залежності від питання інші фракції, наприклад, тої самої самопомічі. Самопоміч сьогодні однозначно йде в фарватері солідарності Порошенка. Якщо це буде єдина фракція «Удар» з більше ніж 60 людей, то самопоміч буде до них долучатися, як другий сценарій. Якщо це будуть дві фракції, то самопоміч буде до солідарності. Аналогічно можуть долучатися інші фракції. Тобто, очевидно, буде якесь об'єднання, якщо пройде демальянс з тим самим новим життям. Можливо, це сьогодні складно прогнозувати. Але те, що буде принципова коаліція або фракція «Удар» сама по собі, або двох фракцій «Солідарності» і «Удару», це вже однозначно. Знаєте, от, якщо так проаналізувати той розклад, який ми отримуємо, принаймні політичний, в Київраді, то, власне, яскраво вираженої опозиції ніби і немає. Партія регіонів не потрапила до Київради. Це вже відкидає, скажімо, про гострі дискусії. Хоча, з іншого боку, от якраз... Радикальна партія Ляшка, яка зайняла, посіла другу позицію, принаймні, це такий результат якийсь несподіваний. Тобто це також один із аргументів, із моментів, який може бути опозиція. Позиція радикальної партії не просто опозиція, а це є критика, критиканство. Тому ми однозначно, які б не були рішення, вони завжди будуть суперечливими, і завжди радикальна партія буде посідати особливе місце, особливу думку. Тому ми вже розуміємо, що опозиція – це буде радикальна партія. Нехай це навіть не 10%, але все одно вони будуть на всіх екранах, вони будуть гучні, вони будуть вказувати на якісь проблеми, і це буде добре. Тому що опозиція в Київраді потрібна, сильна опозиція потрібна. Але інша справа, що окрім галасливої опозиції, у нас буде ще опозиція конструктивна. Тобто ті самі люди з Демальянсу, якщо Демальянс проходить, це буде конструктивна опозиція, яка буде боротися з реальними проявами корупції, з реальними проявами якогось кумівства і так далі. Ми маємо розуміти, що бюрократичний апарат київської місцевої влади, міської, він надзвичайно повільний, він надзвичайно прогнилий навіть. І отак от прийшов Кличко все змінити, цього не може бути. Тому це мають бути спільні зусилля, десь, можливо, критика з боку опозиції, з тим, щоб цей механізм почав потрошку-потрошку рухатися. Як запустити цей механізм, зважаючи на ту проблематику, яку на сьогодні має Київ, і взагалі на той розклад, який ми отримали? От якщо говорити про місцеву владу і про проблеми, мер новий, проблеми старі. І от якщо говорити про гарячий перелік тих тем, які потрібно, скажімо, уже вирішувати, настільки от такий політичний розклад зможе запустити механізм, який ефективно буде працювати? І часу не так багато, 500 днів зможе, приблизно. Тобто... Я впевнений, що зможе. Потрібні системні певні зміни. Однозначно, якщо ми почнемо вказувати пальцем на якісь конкретні речі, Плесо, Київводоканал, Київліфт, то це будуть лише скандали, які не призведуть до рішення. Боротися з корупцією необхідно не у вигляді боротьби з конкретними чиновниками, поміняти одну людину на іншу. Боротися з корупцією необхідно буквально трьома елементами. Перший елемент – це відкритість усіх рішень, другий елемент – залучення громадськості, і третій елемент – це електронне урядування. Всі ці три елементи разом дозволяють прибрати людський фактор і реалізувати право громади на ефективну участь у вирішенні проблем міста. Це стосується, в першу чергу, чого? Бюджету. Чим відкритішими, прозорішими будуть рішення Київради по бюджету, тим важче буде там сховати щось нечесне, щось корупційне. Аналогічно призначення на посади. Чим відкритішими будуть конкурси, чим більше ми будемо це обговорювати, чим більше буде створено експертних рад і буде підвищена роль громадської ради при Київській міській адміністрації, тим ефективнішими ці речі будуть. І електронне урядування взагалі прибирає людський фактор, тобто це заповнення форм на сайтах, це подача заявок на сайтах, це оцінка на сайтах, і на це є фінансування в тому числі. Тому ці три моменти, вони можуть вирішитися за півтора року. Вони не вирішать проблем, але вони створять базу для того, щоб проблеми оці конкретні в Плесі, в Київліфті почали вирішуватися вже потім. Тобто з'явиться якась система і розуміння? З'явиться система, коли буде неможливо просто брати хабарі або ухвалювати нечесні рішення. Налаштованість на саме розв'язання проблем так, у такий спосіб ви сьогодні бачите. І потенціал Кличка ви відчуваєте? Я володію певним інсайдом, як радник голови Київської міської державної адміністрації. Однозначно є на сьогоднішній день і потенціал, і бажання чітко навести лад. Тобто це проговорюється і в неофіційній атмосфері, що на сьогоднішній день є задача навести лад у місті.
Якщо проговориться лише на неофіційні, хотілося б зрозуміти, що на сьогодні є в планах Кличка, і, зокрема, в тих людей, які сьогодні прийшли до влади у Києві. Чи є якісь програмні речі, чи є бачення, ну, стратегія, зрозуміло, європейська столиця, а от тактичні дії, які мають бути. На сьогодні ви бачили, є щось, якісь програмні речі, от конкретно, перше рішення, що має насамперед вирішуватись? Ви бачили, скільки ви дійсно маєте стосунок і до київської влади? Ви... Радник Бондаренка, все ж таки, значить, так, перше тактичне рішення є політичним. Необхідно сформувати більшість, необхідно сформувати дієвий апарат. Це означає, що треба провести перекваліфікацію людей, які сьогодні працюють в Київській міській адміністрації. Необхідно провести інвентаризацію. Інвентаризація – це такий другий найважливіший крок після формування більшості. Треба розуміти, що, чим місто володіє, чим громада володіє. Що залишилося в громади, а що ж розпродано, ми цього не знаємо. Третій, четвертий, п'ятий найважливіші кроки, які йдуть паралельно, це розібратися з бюджетом, який на сьогоднішній день є дефіцитним. Є кредити, є виплати по процентах по кредитах, є дірки по низці статей. Необхідно з цим розібратися, зрозуміти, де можна дістати інвестиції або добрати кредитів. Другий напрям – це ЖКХ. Так само існують проекти іноземних фондів, які готові вкластися в енергозбереження будинків, які вкладатися в конкретні ОСББ, але для цього має бути чітка, прозора підтримка адміністрації і ради, гарантії для цих інвестфондів, що їхні гроші не згорять. Інвестиції в Київ прийдуть? Так, однозначно, я впевнений. І це третій напрям – це підтримка підприємництва. Спрощення дозвільних процедур. Аж до повністю заміни, ну це державний проект, звичайно ж, всі дозвільні процедури мають бути відмінені, бізнес має побудований бути за заявочним типом. А на яких умовах? Сьогодні вже зрозумілі умови, наприклад, якісь пільгові, хоча б на першому етапі, коли прийде інвестор в Київ? Ні, для того, сьогодні щоб... мова йде про зменшення дозвільних процедур, зменшення кількості дозволів, ліцензій, сертифікатів. Це перший етап. Другий етап... Бюрократію який... прибирає. Абсолютно, абсолютно. Замість 10 підписів треба взяти 2. Зрозуміло. Ви як радник глави адміністрації, ви, напевно, знаєте, що буде з київською адміністрацією? І настільки оці розмови стосовно об'єднання посад глави адміністрації київського мера на сьогодні логічно, і чим воно може завершитися? Ну, це однозначно є вимога Майдану, киян, це вимога часу. Тобто, однозначно, 99%, що посади будуть об'єднані. Плюс удар отримає свого секретаря Київської міської ради для того, щоб була реальна більшість, яка може реально ухвалювати рішення. Тобто мати впливову силу? Таку, так, так. Центр єдиний. Тобто і рада, і адміністрація будуть чітко працювати на реалізацію, на ухвалення рішень і на реалізацію рішень. Те, що буде якась тяганина, цього не буде. Це має пройти на рівні закону про столицю? Чи це має відбутися на рівні організаційних моментів? Тобто як це має відбуватися, це провести сьогодні? Якщо це не ухвалюється на рівні закону, це вводиться президентським розпорядженням, наказом, там є процедура, я не юрист, точно не скажу. Тобто це процедурне питання, так, і так, в принципі так. Бажання те, що воно має вирішитись уже на сьогодні, зрозуміло, і швидше за все воно так і відбудеться. Що буде з радами, в районними радами в Києві? Також зараз багато про це питань. Чи це на майбутнє? Немає позиції однозначно. Є позиція деяких політичних сил в тому, що ради районні не потрібні. Є позиція, що вони потрібні. І я думаю, що це буде чисто політичний момент, чи готові кияни до цього, чи ні. У нас величезна проблема міста, не адміністративні проблеми. Є ради, нема рад, а політична культура киян. У нас, ну це найкраще проявляється в ОСББ. У нас не тому так все погано з ЖКХ, що ЖЕКи погані, а тому що люди не хочуть ОСББ створювати в своїх будинках, не хочуть брати на себе відповідальність. І тут так само. Я думаю, можна давати зрозуміти ради... людей, які живуть в старих будинках, брати на себе відповідальність за прогнивші комунікації і все інше, і вкладати туди власні гроші. Є моменти, є інвестиційні фонди, які готові вкладати кошти, і це лише питання... Інформації, напевно, мало. І інформація, і бажання немає. Ну, якщо люди смітники усе під під'їздами не ставлять, якщо під'їзд не може зібратися пофарбувати поручні у себе, ну, про яке створення ОСББ можна говорити? Ну, напевно, тоді треба якусь таку роботу запустити просвітницьку. Має бути соціальна просвітницька програма, я думаю, вона запуститься в Києві вже з серпня, по тому, що ми маємо самі нести відповідальність за свою територію. Тобто ми не є вся громада, яка чекає від Кличка Манни Небесної. Ми є жителі будинків, кварталів, районів, які мають взяти відповідальність і виконувати певні речі самостійно. І те саме ОСББ – це той механізм, який необхідно запускати, і місто, держава мають підтримувати громадян в тому, щоб це створювати. Підтримувати, а не створювати за них.
І якщо говорити про політичну карту загалом, буквально одне останнє таке спостереження. Київ, кажуть, це невеличка Україна. Якщо говорити за тими політичними силами, які сьогодні прийшли до Київради, можна десь орієнтовно скласти прогнози, що буде з парламентськими виборами? Чи можна десь приблизно вже вважати, що такий же розклад ми отримаємо в парламенті? Так, так. Парадоксальним чином пройшла по Києву, проходить і партія регіонів має якісь, ну не проходить, якийсь відсоток має, тобто є підтримка навіть одіозної компартії. Я думаю, що це можна екстраполювати в цілому на Україну, але до виборів, які на перспективу ми бачимо жовтень-листопад, дуже багато що може змінитися. Поки що розклад такий. Максимальна підтримка солідарності удару програми президента, але ну, ми ж не можемо знати, що буде в серпні, вересні. Тобто, якщо зміниться ситуація, ця проекція може не спрацювати? Так. Я зрозуміла. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Артем Біденко, політичний експерт, був нашим гостем, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. Дивіться нас і надалі. Ми будемо вам розповідати про цікаві речі, про те, що відбувається в Україні, і які події є сьогодні в парламенті, над чим працюють депутати. А поки що, до побачення.